створюють карту бомбосховищ і обіцяють привести їх до ладу. Влада Харкова взялась за розроблення інтерактивної мапи укриттів для населення. За словами чиновників, мапа буде інформативнішою за попередні варіанти. Зараз вже дізнатись найближчу схованку можна тільки за номером ДСНС, або вказівників по місту немає. В якому стані харківські бомбосховища і чи дійсно вони безпечні? Перевірка знімальної групи «П'ятого». Історичний центр міста, поряд центральна площа Свободи. Сховище на випадок артобстрілів чи бомбардування у цьому районі знайти можна за допомогою інтернет-пошуковика. От зараз наша геолокація тут, от ми знаходимося якраз біля бомбосховища. У дворі жодного вказівника. Та навіть знання, де саме розташоване сховище, не допоможе. Ось один з входів, бачите його стан, він попросту заварений. У дворі цього будинку ще два виходи зі сховища. Один напівзруйнований та завалений сміттям, інший у приватній власності. Олексій Крюченко – місцевий. Малим лазив до схованки. Раніше тут стояли спеціальні двері, потужні металеві броньовані. Ну, а зараз, як бачимо, штукатурка осипалася, цегла ламається. Сумніваюся, що подібна конструкція здатна витримати там якесь пряме попадання. Хто має опікуватися захисною спорудою, невідомо. Комунальники від неї відхрещуються. На балансі КП «Жилкомсервіс» бомбосховища не знаходять. Їх передавали, а кому – я не знаю. А ось цим укриттям у житловому будинку комунальники опікуються. З гордістю демонструють його журналістам. Тут немає запасного виходу. Його заклав власник частини приміщення. Під ногами насипи піску. Тут, кажуть комунальники, без вентиляції та води близько 70 людей можуть перечекати короткий обстріл. Головне, на голову не крапає. Ну, це ж не бомбоубіжище, це ж укриття. Тимчасове. Тимчасове укриття. Кожен мешканець повинен з собою бутилочку води і стулечку. З 8 000 будинків у Харкові для укриття людей придатна половина, кажуть у міському управлінні цивільного захисту. Їх перевірили, подекуди провели світло чи навіть воду. Жаліються, що мешканці захаращили приміщення сміттям. А ще кажуть, будинки часів незалежності вже будували без схованок. Там так зроблені магістралі. Внутрі домовий, що їх, в общем-то, тяжело приспособити. Там навіть на короткое время у чоловіка укритися тяжело. Тобто раніше по ці проекти не учитували можливість того, що чоловік буде там укриватися. Для Харкова була основна, він евакуювався. Тобто населення уходило. Найближчим часом в управлінні цивільного захисту обіцяють зробити вказівники до укриттів. Дізнатися, де саме сховатися, можна і за телефоном 112 служби ДСНС. Та нагадують, сховатися можна в метро, підземному переході чи паркінгу, або у виритому в землі заглибленні. Та знають про це далеко не всі харків'яни. А у нас нікуди ховатися. У нас підвал, извините мене, грубо говоря, засраний. Грязі полно. Підвал этот. А так я толку не знаю. На передову треба бігти, в разі обстрілу. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.